Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Більше 100 людей вранці прийшли на сесію Чернівецької міської ради. Вони називають себе ініціативною групою, що виступає проти свавілля міської влади. Зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наша кореспондентка Алла Подлєсна, яка перебуває на сесії. Отже, Алло, які ще вимоги цієї ініціативної групи і які питання загалом розглядаються на сесії? Вітаю, Лілю. Зараз я на продовженні сесії Чернівецької міської ради, і тут саме відбувається розгляд тих питань, які висунула так звана ініціативна група чернівців. Це приблизно 100 людей, які прийшли на сесію, більш ніж трьома десятками вимог до міської влади. Серед них це притягнути директора департаменту ЖКГ Володимира Бешлея до відповідальності через погані дороги, розірвати договір з фірмами управителями багатоповерхівок, звільнити парки чернівців від підприємницької діяльності. Ну і вимога про саморозпуск. Власне, міської ради. За ці протокольні доручення по пункту голосують депутати. Об'єктивно, більшість питань ігнорують наразі. Станом на зараз проголосували за публікацію на сайті міської ради проектно-кошторисних документацій по ремонту доріг, щоб громада бачила, на що і скільки витрачають грошей. Також затвердити план капітального ремонту доріг на найближчі 3 роки, оприлюднювати протоколи засідань робочих груп і комісій, а також оприлюднювати на сайті міської ради акти виконаних робіт капітальних ремонтів доріг. Натомість не проголосували депутати про такі питання, як розірвання договорів з фірмами-управителями багатоповерхових будинків та перерозгляд питання по ринку Буковинський. Стосовно ринку Буковинського, загалом зранку сюди прийшло також люди, підприємці ринку, які висловлювали свої позиції, свої думки стосовно ситуації, що склалась. Я нагадаю, що раніше депутати міської ради проголосували за передачу землі під ринком Буковинський в оренду на 15 років фірмі депутата від фракції «Рідне місто» Валерію Чину. Що з них 5 років він не матиме права забудови на цій території. Люди ж вимагали, бо оренду йому дали на 3 роки, оскільки думають, що у перспективі він планує будувати там торговий центр, підприємці через це втратять робочі місця. На цій сесії підприємці, які були підприємці, які вже виступали за будівництво торгового центру, тому під час виступів між підприємцями виникали конфлікти. Паралельно чинно ж запропонував оренду підприємцям на 5 років, тобто всім, які працюють наразі на ринку. Маємо технічні несправності. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Алла Подлєсна, яка перебуває зараз на сесії Чернівецької міської ради, де якраз розглядають питання ініціативної групи. А ми продовжуємо випуск. У слідчому ізоляторі до кінця квітня залишаться військовополонені українські моряки Євген Семидоцький, Андрій Оприско, Роман Мокряк та Сергій Цибізов. Таке рішення Московського міського суду, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це новинам на першому розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання проходило у закритому режимі. В ходе заседания адвокаты заявляли ходатайство о приобщении копии резолюции Парламентской ассамблеи Совета Европы, в которой содержится требование о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полоні опинилися 24 моряки, 3 з них були поранені. Усіх звинуватили у незаконному перетині кордону. Російський суд залишив членів екіпажу у СІЗО до кінця квітня. Моряки ж назвали себе військовополоненими. І до інших тем. Релігійна громада села Горошівці купує нову церковну атрибутику для свого храму. Коли тут більшість представників, а це 231 мешканець, проголосували за перехід до Православної церкви України, майно залишили вірянам, які виступили проти переходу. Тепер тут розробляють новий статут та готуються до інвентаризації майна. Кому залишається церковне майно, що є власністю релігійної громади, та за що вона сплачує податки, дивіться далі в сюжеті. Придбали до церкви образи. Пожертвували нам вихідці з нашого села, які це виготовляють, роблять. Ікони освячує отець Назарій. Він головує храмі після того, як 20 січня громада проголосувала за перехід до Православної церкви України. Цей храм належить громаді як такий.
без рішення громади передати цю споруду, цей храм, у власність ОТГ або ще якихось владних органів неможливо. На літургії збирають пожертви від вірян. За словами отця Назарія, на них закуплять нові церковні атрибути для храму. На що саме витратять гроші, вирішує парафіяльна рада. Вона ж розпоряджається майном релігійної громади. Парафіяльні ці збори вирішують, що робити з тим майном. Я як настоятель парафії, я головою на цих соборах, тобто я головний, але я не вирішую питання, це вирішує сама громада. Повноваження та оподаткування церкви регулюються законом України про свободу совісті та релігійні організації, статтею 134 Податкового кодексу та Земельним кодексом України. Церква – це неприбуткова організація. Будівля церкви є власністю релігійної громади. Землю церкві надають органи місцевого самоврядування, виключно для релігійних функцій. Вести підприємницьку діяльність на землі, яку надали релігійній громаді, заборонено. Саме культове приміщення, як правило, воно передається безоплатно або власність, або користування релігійної громади. Це в залежності від тих рішень, які приймалися здебільшого в 90-х роках. Як правило, за саме приміщення не стягується плата. Гроші, отримані від церковних послуг, вінчання, хрещення чи похорону, не оподатковуються, бо вважаються пожертвою. Релігійна громада володіє майном, яке купила за пожертви чи доходи, наприклад, ікони, підсвічники та книги. Також релігійна громада може володіти транспортом, коштами та іншим майном, яке необхідне для діяльності церкви. Гроші, за які ви купили релігійну атрибутику, також не оподатковуються. Якщо це в храмі, воно знаходиться там, скажімо, вільно, то напевно це вже буде як певна ваша пожертва. Але якщо є це пожертва, там не мало б бути цінника. Тому що коли якщо є ціна чогось, то це вже не пожертва, це є купівлі-продаж. Релігійна громада сплачує тільки комунальні послуги. Також громада має право засновувати підприємство, наприклад, сільськогосподарське або поліграфічне. За підприємницьку діяльність сплачують податок. Правила, за якими переходить майно, розписані в статуті релігійної громади. За словами членкині парафіяльної ради громади села Горошівці Лариси Фуштейн, у їхньому статуті зазначено, усе майно отримає єпархія Православної церкви Московського патріархату. Водночас 17 січня парламент ухвалив законопроект, який вносить правки до закону про свободу совісті та релігійні організації. У ньому зазначено, що в разі переходу будівля церкви залишається за більшістю. Релігійна громада села Горошівці, яка перейшла до Української православної церкви, парафіяльній раді вирішила залишити майно представникам Української православної церкви Московського патріархату. Олена Дуняк, Антон Романюк, Роман Палатик, Володимир Дорош, ЮА Буковина. На цьому це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на ЮА Буковина. Дочекайтесь.